second. Що це ти робиш? У тебе ниточка. І що? Хочу висмикнути. А якщо я тобі дозволю, ти даси мені спокійно почитати. Ну, добре, тільки швидше. Що це? Гей, народ, не дивіться вниз. Заходьте, сер, я прийду за хвилинку. Мій найдорожчий скарб. Окрім, звісно, тебе, моя люба. Що? Моя головна цінність знецінюється. Ні. $1. Поверніть мені мої гроші. Що у вас трапилося, сер? Я знайшов волосину в супі. Я вимагаю повернути мої гроші. Але це не просто волосина. Вона з хутра перуанської медулопи для аромату. І коштує вона всього $100 мільйонів. Так? Як на мене, це трохи занадто. Але що таке $100 мільйонів для такого, як я? Ну що ж, ні, то й ні. Я й не був голодний. Таксі, брат. Хтось викликав таксі, брат? У мене ниточка. Мої вітання. Одяг тут. Хіба є щось краще за новеньку футболку? Ой, забув етикетку. Я відірву. Ей, губка-боб! Ой, пробач, Сенді. Светри. Кашемір найкращий. О, він надто теплий для такої погоди. Я допоможу. Та ну! Мечі та інше. Хай цей дурний нитковитягувач розпустить оце. Серйозно? Бікіні потом. Привіт! У тебе щось із чогось стирчить.